Ярослав Кузик грає роль військового Дмитра у виставі арт-терапії «Маріуполь. Надія на світанок». Зараз актори показують її уривок. Емоції взагалі важкі, тому що от передавати оцю біль, оце, що зараз відбувається в країні, будучи в тилу, ну, насправді важко. В моральному чи психологічному стані доволі важко от, все-таки зловити це, коли ти дійсно от, не бачив, не знаєш, як воно насправді відбувається. В основу вистави лягла п'єса Марини Пінчук та Марини Бортник-Гуливатої. Ідея виникнення взагалі п'єси виникла в квітні місяці, коли до мене звернулася знайома, це співавтор п'єси Марина Пінчук. Одного ранку вона подзвонила і каже: «Марина, я відчуваю, що нам треба про це писати. Треба писати п'єсу, допоможи мені, ти працюєш в театрі, ти знаєш, як це робиться». Я відчула, що є така необхідність дійсно це емоційного виливу і потрібно, значить, творчість має відповідати на запити сьогодення. Для кращого арт-терапевтичного ефекту вистава розрахована на невелику кількість глядачів – близько 30 осіб. Тому її вирішили зіграти у сховищі театру. Це дуже атмосферно, це по-новому для Хмельницького театрального. Це по-новому і для акторів. Звісно, трошки прохолодніше, але ми всі це переживаємо. Ми переживаємо, як і актори, і там, робочий процес переживаємо, бо це не так комфортно. Але, з другої сторони, нашим воїнам, нашим захисникам набагато складніше. Глядачі зануряться у часи облоги Маріуполя та зможуть побудувати нове місто мрії на руїнах війни. Їм роздадуть фарби, пензлики та фартухи для розмальовування укриття театру. Ми прагнемо, щоб до наших глядачів теж дати цю модель, як справлятися зі своїми негативними емоціями. Тобто, якщо це є втрати, як можна з цим жити далі. І головна ідея грантового проєкту, які ми написали, і вистави, щоб ми мотивували людей, показували, що з цим можливо і варто жити далі. Що у нас є майбутнє в Україні, що ми в наших силах відбудувати місто мрії, навіть на руїнах отих спогадів. Прем'єра п'єси відбудеться 2, 5 та 9 листопада. Запрошують як внутрішньо переміщених осіб, так і всіх бажаючих хмельничан. Денис Клименко, Володимир Паламар, новини міста.